їхній роботі немає часу на відпочинок, бо фактично щомиті доводиться рятувати життя наших захисників. Українські військові медики понад тиждень пробули у Швеції. Там вони працювали із психологами, переймали досвід іноземних колег і, головне, просто відпочивали і відсипалися. Чи вдалося відновити сили та з якими емоціями повертаються на службу, знають наші журналісти, бо зустріли парамедиків просто з потяга. Це був понад тиждень повного релаксу у Швеції, але повернутися нарешті додому для наших військових медиків – особливе задоволення. Нарешті вдома. Було дуже все супер. Кожному такий тризуб, подарунок на згадку про них. Пишаюся ним, я його тепер ніколи не зніму. Юля показує свій новий талісман і розповідає, що минув уже майже рік, як вона змінила халат медсестри на піксель і поїхала на фронт рятувати життя бійців. За цей час у парамедикині це перший відпочинок. Нас і раніше вчили, ми і зараз це розуміємо, що не можна до хлопців звикати. Не можна, але то неможливо. Ви вже товаришуєте, дуже довго знають друг друга друзі. Да? І коли от з такими щось трапляється, це дуже важко. Юля – одна із 80 учасників проекту з психологічної реабілітації. 10 днів група провела у Стокгольмі. Вони ліпили та малювали. Прикольно, тут на цих малюнках можна ще малювати, щоб палець витирати. Гуляли містом, відвідували музеї та медитували. Для Руслани ця поїздка була особливою не лише завдяки відпочинку, а й тому, що вона змогла вкотре нагадати світу про полонених військових медиків. Дівчина сама пройшла допити, знущання й побиття. Росармійці забрали в полон усю їхню бригаду в Маріуполі ще в квітні 2022-го. Парамедикиню обміняли лише через півроку пекла в полоні разом із ще сотнею жінок. Тепер Руслана вважає за свій обов'язок робити все, аби додому повернулися усі бранці. Я задавала питання щодо військовополонених медиків міністру закордонних справ Швеції. Наразі 34 медика знаходяться в полоні, а 18 з них з моєї частини, включає одну дівчину мого віку. Він сказав, що буде підіймати це питання, намагатись допомогти. За останній рік це вже друга відновлююча подорож до Швеції, яку організував благодійний фонд Repower. Менше ніж за рік благодійникам вдалося допомогти 180 українцям. Окрім військових медиків, це ще й волонтери, які займаються евакуацією з гарячих точок, та працівники критичної інфраструктури. Претендентів обирають серед тих, хто дійсно цього потребує. Ми співпрацюємо з Генштабом. В Генштабі є медичні сили Збройних сил України, які розсилають запроси, базуючись на нашому запиті. Вони розсилають запит на всі командування. Командування оцінюють, хто із їхніх лікарів, медиків дійсно потребує допомоги, наприклад, дуже довго не виїжджав з лінії фронту. У планах благодійників продовжувати таку практику і збирати ще групи у подорож. Бо побачили, така реабілітація неабияк працює. За час програми учасники стали наче одна родина. Тому на прощання міцні обійми. Всім поліради, всім большое спасибо. А далі кожен з них тепер вже із новими силами повернеться до своєї роботи на фронт рятувати наших бійців. Олена Ровенчук та Дмитро Матвієнко. Вікна СТБ. Марафон. Єдині новини.